Це відео зняв один із випадкових свідків, який саме проїздив повз вересневе трасою Київ-Чоп. Разом зі щільним дощем із неба летіли шматки льоду, що досягали кількох сантиметрів у діаметрі. Нині про град та рясну зливу тут нагадують хіба калюжі. На диво, серйозних збитків негода не завдала, окрім кількох понищених городів та клумб. Пан Володимир – один із тих, кому не пощастило. У нього град майже повністю вибив посіви цибулі. Місцями такі, як 5 копійок, а може більше. А в основному десь 25 копійок. Тут все було залято водою і з льодом. Це десь до сантиметрів 5 було льоду. Я сьогодні рано проснувся, пішов там по своїх ділах до сараю, до хліва, і там бачив, що ще лід лежав. Це він цілу ніч, 20 температура, він лежав цілу ніч. Цікаво, що опади у вигляді граду з-поміж усіх навколишніх населених пунктів накрили лише вересневе. Навіть на метеостанції, яка розташована за кількасот метрів звідси, граду не зафіксували. Град – то взагалі таке явище, що воно проходить вузькою досить полосою. Ну, от та полоса була в селі, можна сказати, вересневе. Там від 1 до 10 кілометрів всього-навсього. Сказати, якої він був величини, ми особисто не можемо. Але, виходячи з того, що град – це конвективне явище і досить була висока, потужна купчаста дощова хмара, активним був фронт, можна вважати ймовірним, що град був крупний. Нестійкий характер погоди синоптики прогнозують і на найближчі декілька днів. Можливі короткочасні дощі та грози, а подекуди знову град. Роман Сверида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».